have a problem. На громадському радіо. Сталася ситуація наступна. Не змогли 7 областей подати дані щодо коронавірусу за добу. Про це Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, на брифінгу напередодні повідомив. Так, вчора він про це сказав. Відповідно, позавчора ці області не змогли так, або не захотіли. Так, це йдеться про Вінницьку, Луганську, Чернівецьку, Чернігівську, Сумську, Херсонську та Хмельницьку області. Ну, звісно, що висловився пан Степанов, що це неприпустимі речі, відповідні доручення вже подали, і з'ясовується, власне, причина, з чим це пов'язано. От дуже цікаво, з чим могло би бути пов'язано це, і будемо ми говорити з Романом Іликом, колишнім заступником міністра охорони здоров'я України. Доброго ранку, пане Романе. Доброго ранку. Скажіть, чи вам зрозуміло, як могло статися так, що в період пандемії, епідемії і таких відповідальних заходів, ми всі розуміємо, наскільки важливо подавати ці звіти статистичні, розуміти, яка кількість захворювань, чому так сталося? Можу припустити, що не є до кінця зрозуміло для медпрацівників складній ситуації, в якій сьогодні ми знаходимося. Тому що, ну, варто констатувати той факт, що переміщалася у нас і ідеологія, і політика, і сфера охорони здоров'я, все єдине ціле. Всі коментують захворювання на ковід, і це дещо там, скажімо, дестабілізує ситуацію. Дивіться, для чого потрібні ці дані насамперед? Ці дані потрібні для того, щоб мати достовірний моніторинг того, що відбувається загалом, так, ну і в Україні, зокрема. Тобто ми збираємо ці дані не для того, щоб якийсь чиновник МОЗу там вийшов і просто відрапортував щоденно нам про те, скільки в нас є позитивних лабораторних тестів, чи скільки хворих лежить там в відділенні реанімації чи інтенсивної терапії, які підключені до штучної вентиляції легень, чи до апарату ЕКМО, чи скільки є заражених у нас лікарів чи медсестер. Все це потрібно для того, щоб вести моніторинг, так, епідеміологічний контроль того, що відбувається в країні. От до того часу, допоки медпрацівники не будуть розуміти, для чого вони це роблять, так, і в який спосіб вони це роблять, очевидно, що ми будемо мати прогалини в цій справі. Як воно насправді відбувається в Міністерстві охорони здоров'я? Ну, кілька відповідальних працівників, вони обдзвонюють регіони, збирають в телефонному режимі ці дані, і ці дані заповнюються відповідну табличку, і ця табличка оприлюднюється наступного дня на якомусь із брифінгів, так? Але не варто тут переоцінювати ситуацію в частині якихось складних IT-програм чи систем, тому що в Європі вони, очевидно, є, і вони також там пробуксовують, тому що також ці дані, скажімо так, ну, невчасно були зібрані і на сьогоднішній день не дали того очікуваного результату. До чого я веду? Я веду до того, що в Україні на сьогоднішній день фактично відсутні добре струнко вибудована система епідеміологічного контролю. Тобто, якщо раніше на санітарну службу в Україні була покладена функція про те, що вони здійснюють такий епідеміологічний контроль, то в ході трансформації галузі, коли створювався от підрозділ громадського здоров'я, фактично ця функція до кінця ще у нас, скажімо, не відпрацьована. Тому, на мій погляд, усі, хто працює в цьому напрямку, повинні максимально зосередитись на тому, щоб епідеміологічний контроль і моніторинг в країні був на належному рівні. З застосуванням чи сучасних систем, чи якщо вони ще зараз не готові, і застосуванням тих можливостей, які ми називаємо в ручному режимі, але вони вкрай необхідні для детального аналізу того, що відбувається із захворюванням в Україні. Тому що, дивіться, якщо ми не маємо добре пораховану кількість інфікованих в країні, так, тобто ті, хто приносить захворювання в легкій формі, якщо ми не маємо достовірних даних, скільки в нас інфіковано медиків, так, якщо ми не будемо мати достовірних даних, скільки ж насправді померло від ковіду, так, а будемо прикривати це іншими мультиорганними патологіями чи там, скажімо, недоліком там якихось поліорганних там дисфункцій,
то ми не будемо бачити реальної картини того, що дає пандемія в Україні. Тому, от, власне, оця статистика, вона не потрібна тільки для того, щоб хтось звітував про щось, а для детального аналізу епідеміологами того, що насправді відбувається в Україні. Тому саме оцей підрозділ Міністерства охорони здоров'я, який називається Центр громадського здоров'я, максимально повинен зосередитися не тільки зараз, а й на майбутнє. Тому що, ну, ковід пройде, пандемія мене, але ми не застраховані від інших вірусних чи якихось інших інфекцій, які можуть от такий самий спосіб поширюватися. Тому детальний моніторинг, детальний аналіз того, що відбувається, повинен відбуватися в режимі нон-стоп. А ті люди, які в регіонах, в областях відповідають за подачу цих даних, повинні, ну, з відповідальністю відноситись до того і, саме головне, розуміти, для чого вони ці дані подають, а не просто у великодні дні піти святкувати, скажімо, пасхальні свята і не надати такі дані. Тому ця безвідповідальність нам може повернутися, ну, скажімо, трагічними наслідками в частині того, що ми можемо побачити через 4-5 днів чи через тиждень, як чергова хвиля поширення ковіду в Україні. Тобто, ви думаєте, не додзвонилося в ці 7 областей через те, що був вихідний у них і вони святкували? Я просто, напевно, трошки забагато знаю, в який спосіб це все насправді відбувається. Оце все, що я сказав, справді відбувається в ручному режимі. І оцей ручний режим, він, ну, реально дав збій, так? І це треба про це відверто говорити. Але водночас людям, які це роблять, які це зробили, ну, треба просто детально пояснити, що несе як загрозу для України, от ця їхня безвідповідальність з подачею цих даних і взагалі, ну, скажімо так, на цей період, який відбувся, оця прогалина в тих даних, які ми недоотримали. Це не просто відсутність статистичних даних, це відсутність аналізу того, що відбувається в Україні загалом. Воно не дає можливості епідеміологам змалювати картину загалом, що відбувається в Україні. Розумієте, оці дані, вони повинні подаватися в режимі НОСОП. Ну, нехай в ручному режимі, але з повною відповідальністю людей, хто персонально за це відповідає. Тобто повинна бути визначена персонально людина, яка відповідає в кожній області за подачу цих даних. Відповідно, в неї є група людей, яка займається цією справою, і, ну, знаючи, хто персонально відповідає, маємо з кого запитати. Якщо ж це буде така колективна безвідповідальність, то ми весь час будемо мати пробуксовування в цій сфері. А взагалом у більшості країн існують IT-системи, які дають можливість це робити у формі такого електронного моніторингу. Тобто зараз, коли телефонують не конкретній людині, а просто в офіс, і доповідає той, хто доповідає. Ні, більш ніж впевнений, що телефонують конкретним людям, не визначені там двоє чи троє, але наскільки ці двоє чи троє людей розуміють відповідальність, яку вони несуть з подачею цієї даних, ну, очевидно, ми це побачимо у подальших роз'ясненнях того, про що буде розповідати нам Міністерство охорони здоров'я. Дякуємо вам за цю розмову, за те, що прояснили, як це називається? Стан речей. Стан речей і те, що ми насправді не бачимо, а експерти можуть бачити. Турборанок на громадському радіо.